Сьогодні день почерку, день ручного письма. Яким він має бути, як його розвивати і взагалі навіщо потрібно мати гарний почерк? Дізнаємося від вчителів та учнів загальноосвітньої школи номер 64. Вміння писати непритаманне людині від народження, тому готувати дитину до письма слід починати завчасно. Дідусь Вадима – художник. Ще дошкільням хлопчик часто допомагав у майстерні. Коли був маленький, я малював пальцями, фарбами, і тепер у мене гарний почерк. Віолета також пише каліграфічно, але для цього ще за рік до першого класу їй довелось дуже постаратись. Коли я ходила в дошкільну школу, я писала у мами на роботі і вдома. Дівчинці було складніше, бо в неї менш розвинена дрібна моторика, яка активізує мозкову діяльність і стимулює розвиток гарного письма. Наприклад, можна розвивати ліплення, збирання різноманітних конструкторів, пазлів. На почерк впливає і правильна постава під час письма. Щоб дитина сиділа рівно, тримала ніжки під прямим кутом, стопи повністю торкалися підлоги. Так само звертаємо дуже велику увагу на те, як тримає ручку дитина. Ручку тримають великий і середній палець, трохи підтримує вказівний. За програмою першокласники мають змогу писати і простим олівцем, і ручкою. Наприклад, одна дитинка є, яка може писати вже гарно, вже виписалася, не допускає багато помилок, вона може вже переходити на ручку. А та дитинка, яка ще допускає багато помилок, закреслень може, не більш таке охайне письмо, вона може ще продовжувати писати олівцем навіть до кінця першого класу. Розвиває письмо штрихування та виписування дрібних елементів. Це можуть бути і зошити просто в рядочок, це можуть бути і елементи, які мають і коло, наприклад, і хвилями. І дитина, саме головне, щоб вона розуміла, як їй треба це писати і себе контролювала. Виводячи правильно та красиво букви і слова, дитина розвиває увагу та посидючість. Мене син, на жаль, не завжди хотів писати красиво, і в подальшому він це зрозумів, тому що виконуючи різні вже наукові завдання, працюючи над проєктними там роботами, саме бувало так, що через неувагу якусь кому не там поставив або не так написав, і дійсно йому треба було все це перероблювати. Раніше переучували дітей, які писали лівою рукою. Зараз зовсім інша ситуація. Не потрібно переучувати, це можна сказати як стереотип. Зараз діти пишуть як і правою, так і лівою дуже гарно. Є люди, які спеціально вчаться писати лівою рукою. Науково доведено, що для правші це вміння дозволяє розвинути і скоординувати роботу лівого і правого півкуль головного мозку. Тож любіть своїх дітей такими, якими вони є. Не лайте, якщо щось не виходить з першого разу. А як метод впливу використовуйте заохочення. Робити якісь маленькі подарунки діткам, зв'язані саме з письмом, блокнотики, якісь ручки такі цікаві. Завдання батьків – забезпечити малюкові максимальні умови безпеки і комфорту. Не чекайте від дитини миттєвих результатів. Терпіння і вміння зацікавити – ось запорука успіху. Таке, подивилися сюжетик, продовжуємо говорити про почерк, про графологію. Перед цим, як ми там почнемо робити графологічний аналіз Таніного почерку, хочу показати, який почерк найдивовижніший, найнезрозуміліший, у кого? У лікарів. У лікарів. Я точно скажу, у лікарів. Навіть є фото, зараз, якщо наші режисери спроможні будуть, покажуть. Ось. Ну от що тут можна зрозуміти? Це рецепт лікаря, призначення лікаря. Так, от добре, що знаєте, кажуть, що, типу, візьми рецепт, прийди в аптеку і просто покажи його. Навіть не каже нічого, вони самі зрозуміють, бо аптекар, вони ж фармацевти, лікар лікаря розуміє. Угу. І, до речі, от графологи зазначають, чому у лікарів, тому що в них мислення якесь своє, своєрідне, більш технічне, і вони пишуть на автоматі, коли мова йде там про якусь ліки, про хворобу, на лекціях вони пишуть на автоматі. І що є унікальне, що лікар, ну, от лікаря,
почерк завжди зрозуміє. От і правильно ти кажеш про фармацевтів, це дійсно так. Оце дійсно унікальне явище, про яке кажуть і психологи, і графологи, що ми, прості люди, не лікарі, не розуміємо почерка лікарів, але лікарі один одного зрозуміють. Ми тому нам хвилюватися немає чого. Нам не варто читати, що там написано, підемо в аптеку, ліки дадуть. Так само... Хочу зазначити, що почерк дійсно впливає на психологію людини. Ось, зокрема, Таня мені написала: «Доброго ранку, Ірино, нехай день буде позитивним та продуктивним». Подивіться, будь ласка, у неї почерк доволі крупний такий, так, рівненький. Це говорить про те, що вона оптиміст по життю, що вона є дуже капризна. От у тих, у кого такий почерк, то це люди капризні, і що вона дуже перемінлива. Оце чесно кажу, тому що я... вивчала, досліджувала, читала вчора. Слухайте, а дійсно в ось точку все таки є. От якщо у вас такий почерк, то от ви такі. Вона не виводить, не старається, коли пише, і ось вона така в нашій Тані. Ну, Таня, боже, намагалася, як могла, зробити твій аналіз. До речі, ще хочу сказати, що графологи визначили найгарніший почерк серед політиків світу. Як ти думаєш, в кого це такий почерк? Ну, напевно, у якихось президентів. У дуже-дуже-дуже видатного політика, дійсно президента Барака Обами. Я зараз хочу попросити наших режисерів вивести на екрани фото. Подивіться, от це вважається ідеальним почерком серед політиків світу. Визнали Барака Обами. Такий Барака Обаму. Ідеальний. Оце він ідеальний почерк. От я навіть можу розібрати, чи він пише. Я навіть не знаю, як так можна писати. Я колись, до речі, теж намагалася такими маленькими буковками писати. Ну, це дуже нереально. Це тільки отак от. Чи може це через те, що от, ну, ми журналісти, ми швидко записуємо, там не дивишся там на клітинку, можливо, чи що, і отак розтягуєш. Хоча дійсно, ти попала. От перемінливо повністю і оптиміст по життю, у мене без посмішки день не проходить. Так, хоча ввечері можу плакати. Все не йде, все йде геть не так. Дійсно, дуже цікава наука графологія. Ну, от варто, не є над чим замислитися. А ще графологи радять писати. Незважаючи на те, що цивілізація, що у нас є гаджети, що ми користуємося клавіатурою, але писати вручну, тому що це теж чудовим чином впливає на наші розумові здібності. Я, до речі, ось погоджусь. Так. Да.